Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова 13 липня. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Скандал під час канікул. Зі школи одночасно звільнили всіх прибиральниць. Вони подали позов до суду. Районна влада у Дмитрівський конфлікт не втручається. Кажуть, хай у цій справі розбирається суд. Купити ікону і допомогти армії. У гарнізонному храмі почалася благодійна акція. Кожна копійка із продажу цих ікон піде на потреби військових. Історична знахідка. У Винниках заявляють, що знайшли сліди трипільської культури. У лісах містечка Винники, що на Львівщині, знайшли найзахідніший кордон трипільської культури. Тут підмогильники і трипільські поселення. Три мільйони за газове родовище. На Львівщині поліція затримала на хабарі заступника керівника Західукргеології. Посадовець вимагав 3 мільйони гривень за підготовку та погодження документації на газове родовище, а також за спеціальний дозвіл на користування надрами. Посадовця затримали саме під час одержання частини хабара. Гроші йому передавав представник юридичної особи. Відбувалося все у службовому кабінеті затриманого. Половину зазначеної суми, 1,5 мільйона гривень, йому принесли готівкою. Зараз тривають слідчо-оперативні дії. Вимагав даний посадовець 3 мільйони гривень в одної із львівських фірм за надачу дозволів, ліцензії на видобуток надр України. До нас звернулися представники фірми, що вони вимагають неправомірну вигоду. Було внесено в єдиний реєстр досудове кримінальне провадження. Злетіла з дороги і пролетіла над полем. Жахлива ДТП сталася у середу по обіді на трасі Львів-Луцьк неподалік Радехова. Автомобіль «Рено» вилетів з проїжджої частини і кілька десятків метрів просто летів над землею. Водій, 34-річна мешканка Радехова, загинула на місці. Її тіло викинуло з автівки. На кількадесят метрів від нього розкидало й колеса, диски від авто, а також особисті речі загиблої. Що стало причиною трагедії, правоохоронці ще не знають. На трасі видно сліди гальмівного шляху лише одного автомобілю. Жінка, як розповіли рідні, була досвідченим водієм. Їхала на роботу. Що могло статися? От сталося дорога. Село посварили миші. На Радехівщині прибиральниці однієї зі шкіл пожалілися до Львова, що у їхньому навчальному закладі антисанітарія та гризуни. Після цього усіх техпрацівниць одночасно звільнили з роботи. Принаймні так стверджують вони самі. Директор же наполягає, прибиральниці геть лінувалися працювати. За ким правда, тепер з'ясовують у суду, але через щурів та мишей село посварилось. Повиривані розетки із дротами, звільнені прибиральниці показують фото, стверджують, що зроблені вони у школі. Але це, як заявляють, не найстрашніше, що можна було там побачити. Ще, мовляв, були щурі та миші. Лізали по тумбочках, гризли там, де діти беруть, булочки лишають. Все було погрижено, було досить посліву місячого. Ну скільки можна? Півроку, на півроку нам видавалася пачка порошку стирального. То на 5 чоловік розкидалося 90 грам. А остальне носіть все з дому. Тряпки, ті швабри, то все. Прибиральниці твердять, директорка сказала давати собі раду самим. Тому вирішили поскаржитися до Львова. Та незадовго після цього працівниць звільнили з роботи. Усіх впродовж 2 днів. Звільнена у зв'язку з систематичним невиконанням трудових обов'язків без поважних причин. Але я проробила, наприклад, 12 років, друга жінка 30 років. Систематичне воно означає, так як ми розуміємо, на протязі тих 30 років ми взагалі нічого в школі не робили. Значить, мали бути акти. А акти і догани були в останній місяць, в грудень. Жіночки вважають, що це помста. Директорка ж твердить, давно мала претензії до прибиральниць і не раз давала їм офіційні догани. Нічого особистого до них не було. Скільки було просьб персональних до них. Дівчата, спам'ятайтеся, давайте прибирайте. І все буде в нас нормально. Вони сказали, не мають бажання вони розмовляти ні з трудовим колективом, зі мною тим більше, з батьками, з батьківським комітетом, тільки Львівська комісія. Комісія зі Львова у Дмитрові була 1 грудня. Директор отримала догану, бо санітарний стан, як пояснили нам в обласному управлінні освіти, залишав бажати кращого. Та гризунів у школі тоді не виявили. Щурів я тут понад 30 років працюю, в житті не бачила.
Миші, можливо, можуть бути в певний період, оскільки ви самі знаєте, які є, але щоб миші ходили пішки тут, такого в житті не було. Поки тривають канікули, у школі йдуть ремонти. Брудним чи занедбаним навчальний заклад не назвеш, але на наше прохання показати приміщення реагували агресивно. Якщо ви є вина, то є державна установа. Якщо ви не маєте, ви маєте скерування яке? Я є мама. Бо я зараз пів села сюди прийду. Історія з мишами розсварила усе село. Більшість селян підтримує директорку, а особливо батьки дітей, які навчаються в школі. Вони кажуть, що у вересні минулого року на зборах обурювалися роботою прибиральниць. Два тижні школа не прибиралася. Два тижні. Вони зробили школі бойкот, нога за ногу заложили і чекали, що Божа мана впаде з неба. Крім волого прибирання, яке там прибирання? Неякісне прибирання, щоб нині йти, вибачте, ми прийшли і вибачте ложкою зішкрибати бруд з плінтусів. А от на захист звільнених стали колишні працівники школи. Дві жіночки, які також свого часу були прибиральницями, але пішли на пенсію. На кожному кроці вона нас причіплялася, хоч ми мили, вимивали, слухали всі її примхи, що вона говорила. Білети, слухайте, білети, вона нас висаджувала на таку висоту, актовий зал, я не знаю, скільки він має метр. Я на тім рештовці дістала приступ, жінки зі мною не знали, що робити. В районному відділі освіти у цей конфлікт вирішили не втручатись. Вважаю, що конфлікт може вирішити тільки судові засідання і рішенням суду. Відділ освіти пробував розмовляти з учасниками процесу, домовитися якось мирно вирішити конфлікт, але ні одна сторона не пішла на перемир'я. Районний суд виграли звільнені прибиральниці. Директор подала на апеляцію. Одну виграла, ще дві справи розглядаються. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова. У Львові заборонили мандрівні цирки та зоопарки. Таке рішення прийняв у середу виконавчий комітет міської ради. Відповідну ухвалу проголосували напередодні львівські депутати. Рішення забороняє на території міста розгортати пересувні цирки та звіринці. Мовляв, тварини страждають в таких закладах, живуть в жахливих умовах, без належного догляду, а власники часто поводяться з ними доволі жорстоко. Тож такі розваги є нічим іншим, як знущанням над тваринами. Якщо ж все ж до Львова заїжджатимуть такі артисти, то матимуть справу вже і з правоохоронцями. До нас неодноразово зверталися громадські організації з цього приводу. Також ми знаємо, що в інших містах прийняті подібного характеру рішення, вони діють. І відповідно виконавчий комітет Львівської міської ради вирішив сьогодні прийняти таке рішення. Хоч на ремонті, але працює. На Сихові триває реконструкція однієї з найбільших бібліотек міста. У філіалі номер 4 завершують ремонтувати читальний зал та вбиральні. На черзі інші кімнати та коридори. Загалом же ж до кінця року ремонт чекає на ще 4 міських книгосховища. Тут викреслиш те, що ти прочитав. Так, будь ласка. Так, Софія Романівна, це ви прочитали, це вам сподобалось. Це ви берете, так? Добре. Бібліотека номер 4 на Антоненка Давидовича навіть попри ремонт працює для своїх відвідувачів. Щодня сюди приходить 200 дітей. В абонементному залі читачі беруть додому книги, а коридор тимчасово замінює їм читальний зал. Поруч – сам зал. Велику кімнату поділять на кілька куточків. Один кінець буде для наймолодших відвідувачів. Середина залу – це так звана зона для читання, але читання інтерактивного. Це не просто дитина сідає і читає книгу. Це різноманітні невеличкі заходи, які проводять бібліотекар з дітьми. Мусить бути десь простір там, де дитина бере книгу все одно в читальному залі, і він умовно буде ось тут. Тобто ми маємо виставити ті книги, які маємо в читальному залі, бо відкритий доступ – це є така позитивна фішка кожної бібліотеки. У другому кінці кімнати з'явиться інформаційна зона. Тут будуть комп'ютери та плазмовий телевізор. Докуплять і нових книг. Діти вже чекають на зміну формату. Я хочу, щоб такий був куточок там, де всі малювали, розвивали інтелект, бавились. Багато всього цікавого, щоб було. І тоді б ще більше б ходила до бібліотеки, так? Більше дітей, так.
До середини вересня відремонтують абонементний зал та коридори. Зараз на ремонті ще туалетні кімнати. Для дітей неповносправних, які будуть мати можливість з візочком заїхати, тому що для них теж повинні бути найкрасивіші, найпрекрасніші умови. Один туалет буде звичайний туалет. Такий ремонт коштує 530 тисяч гривень. До кінця року відремонтують ще кілька книгозбірень, загалом на 3,5 мільйони гривень. 42-га бібліотека на вулиці Патона, а так само є бібліотека на вулиці Лачаківській, 189, і бібліотека на вулиці Окружній, це дитячі бібліотеки. З дорослих бібліотек фактично мова йде про, наприклад, урбан-бібліотеку на вулиці Остояновича. Треба інвестувати і в доведення їх до нормального стану, враховуючи, що дуже багато років, десятиліть вони не бачили ремонтів, і враховуючи потребу в новому змісті. Також міська рада має намір цього року створити ще дві медіатеки – на Сихові та у Рясному 1. Ірина Панчишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Придбайте ікону і допоможете війську. У Львівському гарнізонному храмі Петра і Павла почалася благодійна акція. Там виставили свої твори львівські іконописці. За гроші від продажу ікон волонтери куплять тепловізори на передову. Левскоп щойно із майстерні. Звідти терміново довозить ікони, бо ті, що виставив на благодійний продаж усього 3 дні тому, розхапали, як гарячі пиріжки. Та от такі от купляють, отакі. То вже було ще 3 купили, що вчора бачу, вже нема таких. Тому й так поспішно мусив поїхати у Дрогобич, домальовувати і витягувати давніші запаси. Уже кілька років Левскоп пише непрості ікони, він їх творить на старовинному гонті із покрівлі оцієї церкви Святого Юрія у Дрогобичі. То унікальний храм 15 століття, який нині є у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. При реставрації церкви панові Левкові стало шкода викидати гонт, і він почав на ньому малювати. За такою творчістю ми застали художника рік тому. Взяв до рук, ну мені було настільки тепло, ну рахуйте, що тут і служби були всередині, і ззовні, і скільки раз крупили, і скільки, ну як, і смерть була тут, і вінчання, і так би то частинка тої церкви, яка, ну скажімо, то, що це оберігало церкву, так, я собі взяв тут чому малювати в майстерні. Ті ж унікальні ікони на старовинних гонтах Левскоп привіз у Львівський храм єзуїтів на благодійний продаж. Собі не бере ані копійчини. Я, по-перше, українець, так? А в Україні біда. Ну, то й все тут. Тут, знаєте, як хата горить, то рятуємо, правда ж. Левко Скоп – знаний благодійник. Певно, уже кілька сотень своїх образів подарував воякам або віддав на потреби війська. Сам їздить на схід. Це ж одна з тих ікон таких. От, останнім часом я часто малюю. Там Станиці Луганські робив розпис, Авдіївці, Дружківці. І щось буде зараз отакі от варіанти. Подобається і купляють. Хоча і замилування. Оце замилування теж моя улюблена тема. Окрім пана Левка, у гарнізонному храмі пропонують свої ікони Михайло і Петро Скопи, Тетяна Думан та інші. За гроші від продажу волонтери хочуть придбати техніку на передову. Ну, найбільше потреби фактично в нашому війську сьогодні є, це є технічні засоби, це є оптика, це є тепловізори, це є засоби зв'язку, професійні засоби зв'язку, це є навігація. Ну, те, що, на жаль, не в повному обсязі може забезпечити Міністерство оборони, тому підставляємо плече десь ми. Волонтери будуть пропонувати долучитися іншим храмам, а ще охочим художникам. І, звісно, чекають на благодійника-покупця. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Найзахідніші трипільці на Львівщині вперше знайшли поселення трипільської культури. Сліди житла і могильники археологи уже назвали найзахіднішим кордоном трипільців взагалі. Їм більше 5 тисяч років. В той час, коли зводили Вавилонську вежу, а в Єгипті тільки зароджувалась цивілізація, в Україні і Румунії та Молдові вже жили трипільці. В часи енеоліту, а це 3, а то й 5 тисяч років тому, їм належали найбільші поселення в Європі. Вони селилися від Дніпра до Карпат, від Полісся до Чорного моря і Балканського півострова. Тепер їх знайшли неподалік від Львова. У лісах містечка Винники, що на Львівщині, знайшли найзахідніший кордон трипільської культури. Тут підмогильники і трипільські поселення. На горі Жупан, що за 10 кілометрів від Львова, археологи почали розкопки ще у 80-х. І тільки зараз відкрили сліди трипільського житла. Це дерев'яний каркас, обмазаний глиною. Тут і посуд, і сліди поселень. Камні, а також обмазка, яка нам свідчить про те, що тут
дійсно були люди, вони мали, ну, займалися господарською діяльністю. Хати трипільців були великі за розмірами, інколи навіть двоповерховими. Мали свою ділянку для вогнища. Всі поселення будували спіраллю. Чому трипільці в певний період свого розвитку подалися в гори, археологи лише припускають. Можливо, це пов'язано було з якоюсь там складною військово-політичною ситуацією, або радше за все якісь були зміни в господарстві, тобто менше уваги приділялося землеробству, а більше тваринництву. У трипільців існував ритуал, коли покидали домівки, спалювали все до останнього. І на цій горі мало б все замести попелом. Та археологи на цьому ж місці знайшли ще давніший шар поселення. Трипільці побудували свої домівки на похованнях більш ранньої культури лійчастої кераміки. У тому викопі ми знайшли останки людські і фрагменти поховань. І ще ми натрапили на кременеву сокирку, що свідчить про поховання культури лійчастого посуду. Там була голова, а тут ми маємо фрагменти кісток ступи. Лійчастою культурою зацікавились польські археологи, адже саме ці племена населяли Центральну і Північну Європу в часи енеоліту. Всі знайдені артефакти археологи передадуть до музеїв. Христина Шевченко, Віталій Чвак, головні новини Львова. І на цьому у мене все. Вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі Західне та мобільному додатку. Побачимось. Львівська Санта-Барбара – останній сезон. Славнозвісний Сихівський ринок таки розбирають. На сьогодні тут вже демонтували паркувальний майданчик базару, потрохи знімають металеві конструкції з тильного боку. Ремонтники завершують мостити кільце і кінцеву зупинку трамвая на Сихів. Ми хотіли б, щоб вони нам віддали промисловий ринок, або ще швидше, там до 25 числа, та? І потім до, ну, допустимо, 15 серпня, щоб вони нам віддали повністю все. Кінець багаторокової легендарної історії Старого Сихова. Хтось із місцевих ностальгує, комусь відверто шкода. Торговці вам молодь тішиться, що мікрорайон стає сучаснішим. Хто тут ходить на цей ринок? Одні бабульки. І тут нічого нема толково купити. Жахливий ринок. Він воняє. Люди вже привикли до того базару. Закуплялися на тому базарі. Ну що купували? Продукти, дитячі речі. Родини втратять свій прибуток і за що жити. Торговці ж Санта-Барбари, яких уже попередили про поступове виселення, не поспішають збирати свої речі. Кажуть, переходити поки що нема куди. Борис торгує тут хімією вже 7 років. Твердить, має вже чимало постійних клієнтів. А на новому місці, яке б воно не було, доведеться починати торгівлю з нуля. Мене не влаштовує переїзд, тому що, знаєте, з набитого місця переїжджати на все нове, це, ну ви самі розумієте, це є, знаєте, все нове, воно страшно, як то все буде. Ось ця компромісна ділянка на вулиці Антонича. Саме сюди мають переїхати торговці із Санта-Барбари. Ніхто не залишиться без місця. Тут зараз також активно ведуть будівельні роботи, монтують торгові ряди. Ми їм допомогли зробити ті речі, що зв'язані з будівництвом, підвели електрику, зробили, розпланували територію, дали воду. Тим часом на вулиці Стуса усі надземні роботи у Львівавтодорі хочуть здати до середини серпня. З'єднати Сихівську трамвайну гілку мають намір вже на осінь. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Всі вони захищені надмінно. Кращі студенти Академії мистецтв, що здобули ступінь бакалавра, виставили свої роботи дипломні у місцевій галереї. Робота Ксенії називається «Захоплення», тож вона й захоплює. Я оцінила мене, звичайно, найвищим балом. Відмінно. Так, відмінно. Тут у неї біологічний камін з нешкідливими органічними спиртами і ціла жменя корисних керамічних деталей в японському стилі. Мінімалізм та лаконічність навіть в кольорі та спірографічному рисунку. У цій колекції є лампа підвісна під стелю, є годинник настінний, біокамін, миска велика для фруктів та невеличкі мисочки для чаю. Невідмінно з подякою захистила роботу і Вікторія. Її тема – дія та наслідок. А оскільки навчалася на кафедрі художнього скла, в скло помістила лід, аби діяв. Це наочно показати сам принцип цього явища – причина, дія, наслідок. Для цього я використовувала лід, скло, і в результаті в нас утворився вода. Тобто лід тає, скло опускається. Утворюється вода. Все дуже просто.
Роботи свіженькі. Державна екзаменаційна комісія оцінювала їх ще 2 тижні тому. Виставка триватиме цілий місяць, а опісля студентські доробки поповнять фонди академії. Поки що ж абітурієнти, потрапивши до галереї, можуть визначитися, з чим самі хотіли б творити. Вже приходили ще вчора, у нас не було до кінця готова експозиція, але вже вчора було багато абітурієнтів, всім дуже цікаво, дуже подобається і добре, що ми можемо тепер в галереї робити такі виставки. Це третя дипломна виставка в цій галереї. Торік вже виставлялися бакалаври, а взимку – магістри. Оксана Синишин, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Найсильніша у світі львів'янка Юлія Ткач-Остапчук повернула собі титул найкращої борчині у ваговій категорії до 63 кілограмів. На першу сходинку рейтингу вона підійнялася завдяки тріумфу на Open Poland 2016. Також у топ-20 потрапили львів'янки Юлія Хаволджі-Благині і Лілія Горішня. У категорії до 60 кілограмів у топ-10 увійшли наші землячки Ангеліна Лисак і Алла Черкасова. У вазі до 55 кілограмів на другому щаблі Тетяна Кіт. П'ять континентів та більше сотні майстрів ракетки. У місті у розпалі міжнародний тенісний турнір Lion Cup. На змаганнях стартував другий етап. За нагороди в особистому та парному розрядах тут борються спортсмени віком до 18 років. 9-та ракетка України серед юнаків Святослав Іваницький протистоїть суперникові з Литви. Сонце пече, струни рвуться, емоції зашкалюють. Перший сет за балтійським гостем, у другому гору бере львів'янин. Та вирішальний все ж не на користь українського тенісиста. Переможцеві матчу через спеку і перевтому навіть знадобилась допомога медиків. Поєдинок був дуже складним, бо опонент виявився дуже сильним. Зізнаюсь, що це не найкраща моя гра, однак я грав розумніше за суперника, він робив більше помилок. Хоч Іваницький і поступився, проте ракетку не зачохлив. Він ще позмагається у парному турнірі. Львів приймає Lion Cup 8. Цьогоріч його географія сягає від Штатів і Канади до Нової Зеландії. Європейці більше такі. Європейці, вони, навіть не знаю, як сказати, краще грають, ніж ми. Вони стабільніше, краще попадають. У всьому значно кращі. На права господарів українська команда виставила найбільше представників. На цьому корті наша землячка здолала тенісистку з Ірландії. Вона, во-первых, була левша і вона була шульгою і доволі щільно атакувала, але я змогла впоратися. У мене є заготовки на тих, хто грає лівою рукою. У першому сеті я вигравала, хоча програвала 1-3, потім 2-4, але все-таки виграла на тайбрейку 12-10, а у другому сеті вже повністю розібралася. Ці старти – наймасштабніші тенісні змагання, що відбуваються у Львові. Третя категорія турніру дозволяє його учасникам добряче підвищити міжнародний рейтинг. Хто війшов в 32 основну сітку, вже отримують 7,5 очок, світових очок. Наші дівчатка вже в друге коло пройшли, вони вже по 15 очок мають вперше в своєму житті. І далі все йде в геометричній послідовності, очки набираються. Фіналіст отримує 60 преміальних очок до світового рейтингу. Дуалі на кортах триватимуть до кінця тижня. Марічка Думач, Олексій Шалковий. Головні новини Львова. Це усе найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, не забувайте тримати себе у формі. На зміну старим ЖЕКам. У Львові більше є співвласників багатоквартирних будинків. Минулого місяця був рекорд. Створено 127 ОСББ. В ОСББ ж культивується свідомість власника. Власника, який готовий зробити і жити в достойних умовах. Вже 2 роки на цьому ринку управляюча компанія житлового комплексу «Добра оселя». За цей час налагодила тісну співпрацю з десятком підрядних організацій, які забезпечують комфортне проживання мешканців та якісне обслуговування в будинку. Чисто, охайно, ми гуляємо з дитиною кожен день, не бачимо такого, щоб там
сміття, ну, знаєте, як гарний сервіс та непомітний сервіс, то ми якби помічаємо, що все добре, немає яких нарікань. У комплексі працює система відеонагляду, встановлено станцію прибирання за собаками, налагоджене зручне інформування мешканців. Вологе прибирання під'їздів здійснюється 4 рази на тиждень. Ландшафтні дизайнери попіклувалися про озеленення території. Усе це мешканці отримують за демократичну ціну. Тариф у житловому комплексі «Добра оселя» – один з найнижчих у Львові. Це 1 гривня 87 копійок за квадратний метр загальної площі квартири. Ми підписали договори з найкращими надавачами послуг міста Львова. І таким чином стараємося надавати нашим мешканцям найякісніші послуги. Для економії електроенергії під'їзди обладнані датчиками руху. Найближчим часом тут облаштують велопаркінг та встановлять сучасні контейнери для сортування кожного виду сміття. Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247-0007. «Екодім.ком». Вовік, подивись, чи шапіто немає.